Інформаційна картина 31 січня вже готова до вашої уваги. В ефірі «Харківські звісті», у студії Аліна Курмашева. І на початку коротко. Харків отримає всі необхідні обсяги газу для опалення. Про це повідомив гендиректор КП «Харківські теплові мережі» Сергій Андрієв, коментуючи заяву НАК «Нафтогаз України» про те, що з 1 лютого може припинитися постачання природного газу. У 5 школах Слобідського району встановили сучасні індивідуальні тепловізори, пункти за рахунок коштів інвесторів. Це обладнання дозволить економити 20-30% теплової енергії при збереженні комфортних умов у приміщенні. Звернення від мешканців будинку 65/51 по проспекту Індустріальному. Оперативне реагування, два тижні роботи і каналізаційні стояки у підвалі замінені. КП «Харківводоканал» проводить ремонтні роботи і аварійні, і поточні. У харківських теплових мережах ухвалили інвестиційну програму на цей рік. Її розмір – 102 мільйони гривень. На що планують їх витратити та наскільки покращиться мережу трубопроводів, розпитували наші кореспонденти. Ремонт котлів та реконструкція магістральних мереж. Саме на ці роботи харківські теплові мережі планують витратити цьогоріч 102 мільйони гривень. Це тільки у рамках власної інвестиційної програми, яку сьогодні ухвалили під час громадських слухань. Проведені роботи, зазначили на підприємстві, зменшать аварійність, скоротять споживання газу та електроенергії. Економічний ефект від реалізації програми очікують на рівні майже 15%. Зокрема, відновлять магістралі на тракторобудівників та Салтівському шосе протяжністю трохи більше 3 кілометрів. Для цього недостатньо, констатує гендиректор теплових мереж Сергій Андрієв. Не може підприємство вкласти необхідні об'єми перекладок в тариф. Якщо вкласти об'єми перекладок в тариф, а я везде говорю про те, що перекладки повинні складати приблизно 70-80 кілометрів в рік, то тариф наш виросте в 2 рази, по порівнянню з тим, він і так великий. Однак мережі цьогоріч перекладатимуть ще й за рахунок інших джерел. 14 мільйонів доларів взяли у Світового банку. За них наразі придбали 30 кілометрів трубопроводу. Він вже на складі. До березня чекають ще. Після стануть до роботи. Взагалі, говорить гендиректор, зношеність теплових мереж у місті складає 70%. Акцент зроблять на районах, де найбільше поривів. Це Шевченківський, Київський та Слобідський. Мы планируем в этом году заменить порядка 70-80 километров. А общая протяженность сетей 3200. Это чтобы вы понимали, с помощью города, с помощью средств Мирового банка, с помощью инвест-программы, которую мы сейчас утверждали, мы сможем найти ресурсов именно вот на приблизительно такой километраж сетей. И надо менять больше? Надо. Ну, во-первых, это физически тяжело. Поэтому даже если появятся деньги, то в один год ситуацию кардинально изменить очень сложно. Евгения Кутнова, Александр Иванов, «Харьковские известия». Змінюють ситуацію у місті і в іншому напрямку. Наприклад, у якості подачі теплової енергії. Так, у харківських школах почали встановлювати індивідуальні прилади, завдяки яким опалення розподіляється рівномірно. Які ще є переваги у такому обладнанні та і, власне, яке саме це обладнання, розкажуть мої колеги. Харківська гімназія номер 82. Цей навчальний заклад став одним із тих, де встановили модульний тепловий індивідуальний пункт. В адміністрації кажуть, раніше опалення розподілялося нерівномірно по всім класам. Але тепер ця проблема зійшла на нівець. У нас було в деяких класах, у нас було 18 градусів, 16 бувало. Встановили цей модуль нам в декабрі місяці 2019 року. Благодаря этому модулю мы можем регулировать подачу тепла в школе, то есть по всем классам, столовая, раздевалки, спортивный зал. Та цей прилад дозволяє не лише рівномірно розподіляти опалення, а й економити теплову енергію. До того ж, обладнання допомагає і заощаджувати кошти на оплату комунальних послуг – приблизно на 10%. Такий тепловий пункт встановила українська компанія. А от обрали її управління освіти та Харківська міська рада. Дане обладнання дозволить при збереженні комфортних умов у закладі економити теплову енергію орієнтовно від 20 до 30%. Все регулювання здійснюється від зовнішньої температури. Плюс вводяться погодинне керування, диспетчеризація даних, ну і управління відповідно спеціалістами там, в робочі години і цілодобовий зв'язок.
На даний час подібні теплові пункти встановлені в 5 школах. Та облаштовувати такими приладами будуть не лише навчальні заклади, а й соціальні та медичні. Все це планують робити в рамках програми з енергозбереження. На 2020 год мы сейчас рассматриваем достаточно большое количество объектов, то есть ведем подборку. И я думаю, уже к весне мы исполкомом утвердим вот этот перечень новых объектов, которые будут сделаны. Яна Щитині, Наталя Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. Проблем у Харкові з опалювальним сезоном немає і не буде. У цьому запевнив гендиректор харківських теплових мереж Сергій Андрієв, коментуючи заяви НАК «Нафтогазу України» щодо можливого припинення газопостачання у кількох населених пунктах України. Деталі з аргументами у нашому наступному матеріалі. 16 міст, у тому числі і Харків, з 1 лютого можуть залишитись без газопостачання через заборгованість. Таку заяву зробили у НАК «Нафтогаз України». В харківських теплових мережах натомість запевнили, що містянам хвилюватись немає чого. НАК «Нафтогаз» торопиться. Діло в тому, що ми з «Нафтогазом» працюємо по закону о реструктуризації долга 17.30. Ми з ними підписали договір реструктуризації, ми їм оплачуємо текуще потреблення з розподілительного счету і плюс долю, яку ми маємо оплачувати по реструктуризації. Так от, у мене, як у генерального директора, задача стоїть в течение місяця проплатити суму, яку у нас, ця сума для міста Харкова і для теплових сетей, составляє 4 мільйона гривень в місяць. От якщо я 4 мільйона гривень в місяць заплачу, на следующий месяц «Нафтогаз Украины» обязан предоставить мне лимиты. Вчера, на вчерашний день, у нас оплата составляла 3 миллиона. Нам не хватало еще 1 миллиона. Поэтому «Нафтогаз» напомнил публично, что, товарищи, мы там как бы... Я это знаю и без них. И у меня, я не знаю, как у них, но у меня календарный месяц – это с 1 по 31. Сегодня мы доплачиваем ту сумму, которую они недополучили, и с 1 числа мы будем иметь лимиты. То есть харьковчане пусть не переживают. Просто НАК «Нафтогаз України» хочет получить деньги и как можно быстрее. Крім того, каже Сергій Андрієв, харків'яни отримають платіжки з перерахунком, як і минулого місяця, за тепло та гарячу воду. Відповідне доручення ще вчора дав міський голова Геннадій Кернес. Це пов'язано з тим, що у січні знизили фактичну вартість природного газу з 6235 гривень до 4650 гривень. Внизу в платіжки мелким шрифтом, ну це, к сожалению, наша техніка так не дозволяє зробити по-другому, там буде написано, що нормативні начислення от такі. Скидка составляет вот столько-то, и к оплате столько-то, и вот к оплате будет видно. Вот эта сумма к оплате будет на 14% по теплу и на 12% по горячей воде, будет ниже, чем то, что было бы, если бы постанова Кабинета министров не действовала. Температура воздуха повлияет, и мы будем делать перерасчет, мы его всегда делали, только для тех потребителей, которые оплачивают тепловую энергию без приборов учета. Євгенія Кутнова, Олександр Іванов, Харківські Звістя. Далі про роботу іншого комунального підприємства – «Харківводоканал». Усунення аварій на мережах водопостачання та водовідведення, ремонти поточні – такий об'єм праці цього підприємства. Їх завдання і мета співпадають – безперебійне постачання послуги. А як вони тримають зв'язок зі своїми абонентами, як виконують їхні заявки, розкаже з прикладами Ілля Колтунов. Комунальне підприємство «Харківводоканал» регулярно виконує планові виїзди на проблемні та аварійні об'єкти міста. Так надійшло чергове звернення від мешканців будинку 65/51 по проспекту Індустріальному. Відреагували оперативно і стали до роботи з заміни каналізаційних стояків, що знаходилися у підвалі. Знадобилось на ремонт 2 тижні. Чому ми розтягнули роботу? Вони обособлені. В некоторых случаях пришлось заходить в квартиры, все зависело от доступа в квартиры на первые этажи. Здесь, в этом доме, находится 12 стояков. Сегодня мы заменили 11. Крім реагування на аварійні ситуації, міським підприємством проводиться огляд усіх своїх об'єктів, після чого складається список на проведення ремонтів. Від найважливіших, які потрібно виконати швидко, до поточних, що заносяться у планові роботи. Після виконаних робот внутридомовая система канализации здесь будет работать исправно.
трещины нет, вода наружу, канализация выливаться не будет, здесь не будет дискомфорта для жителей с запахом в подвале. У нас были проблемы с тем, что у нас были выбросы постоянной канализации, но в принципе реагировали всегда быстро и устраняли недостаток. У нас плохо текла холодная вода, я обращалась. Они пришли, что-то там прочистили, и вода стала течь нормально. Никто никогда не отказывал ни в чем, они в этот же день и приходили. Щодо звернень громадян до ОКП «Харківводоканал», Валерій Харлан розповідає послідовність дій у разі виникнення поломок чи аварійних ситуацій у будинках харків'ян. Либо обратиться к мастеру участка, который обслуживает их микрорайончик жилых домов, либо обратиться на многоканальную круглосуточную службу КП «Харьководоканала» 1533. По 1533 принимает заявки по любым вопросам, от аварии в подвале до начислений. Яна Читинина, Ілля Колтунов та Віктор Здрачов, «Харківські известия». Молодь Харкова обирає мир. Миротворчий рух першої столиці набирає обертів. Все більше школярів вступає до лав юних миротворців, які своєю місією вважають популяризацію виховання молоді згідно з принципами культури миру і толерантності. Про діяльність клубу юних миротворців Харкова – далі Анжела Сушко. До масштабного миротворчого руху першої столиці приєднується все більше маленьких творців добра та миру. От і сьогодні понад 30 харківських школярів отримали посвідчення юних миротворців. До цього вони пройшли іспит, брали участь в різних суспільно значущих заходах, акціях, займалися волонтерською діяльністю. І от промовили клятву, наділи блакитні берети і на знак їх вітання пролунав символічний дзвоник миру. Я давно этого хотел, чтобы делать хорошие дела, помогать людям и вносить свою часть в эту работу. А добрі справи вони нескінченні, зазначають школярі. Тож у скарбниці юних миротворців Харкова безліч заходів. Акції, турніри, фестивалі та флешмоби. Як з патріотичного, так і освітнього, спортивного та благодійного виховання. Задача всіх миротворців – зберігати мир у всьому мирі і підтримувати його будь-якими своїми справами. Організували школярі навіть музей руху юних миротворців Харкова. Він, до речі, такий єдиний в Україні. Бо пишатися є чим. Робота, яку ведуть, грандіозна, і вона не обмежується кордонами міста. Досвід миротворців презентовано і високо оцінено вже і на міжнародному рівні. От і нещодавно делегація з Харкова взяла участь в 11-му міжнародному з'їзді ветеранів-миротворців, який проходив у Чехії. Багато ветеранів були зацікавлені саме нами, адже ми були єдині юні миротворці. Що ось діти вже такі великі справи роблять, це дуже приємно. А наразі школярі воліють залучити до миротворчого руху якомога більше однолітків. Тож цього разу під час засідання клубу юних миротворців, який ось вже як 10 років працює при міській організації учнівського самоврядування, вони організували тематичні інтерактивні майданчики. Зокрема, навчали створювати ось такі деревця та голубів, як символи злагоди та миру. Ми створюємо ось це дерево для того, щоб вся молодь приєднувалась до нас та зробимо брошки з стрічками з нашої символіки української. Та ми хочемо, щоб усі пам'ятали, що мир – це саме головне. І їхній голос миру лунає повсюди. Юні миротворці започаткували і таку акцію, як «Пошта миру», де кожен школяр може українським військовослужбовцям надіслати подарунок та написати листа зі своїми найщирішими побажаннями. Діти маркують листи спеціальними голубами, ми збираємо їх у контейнер, передаємо там госпіталям, асоціаціям ветеранів, декільком спілкам. І ця акція є найбільш такою, яку бойці завжди згадують. Кожен лист, який на фронті отримує солдат, це є оберегом, це є натхненням, це є другою душею, яка оберігає і зігріває нас. Продемонстрували новачкам юні миротворці і свою творчу діяльність, а саме видавництво власної дайджест-газети, над якою працюють всі разом. Тут вони публікують найважливішу інформацію, найцікавіші факти свого життя та представляють звіт про свою роботу. Інформацію і
Доносимо їх у цих газетах до інших людей, щоб надати їм можливість залучитися до нас та пізнати оцю нашу ціль, що треба робити мир, тому що ми за мир. Готуються миротворці і до гри квесту «Блакитний берет». Свого часу вони самі її ініціювали, розробили, і тепер вона стала традиційною. Гра доволі насичена усілякими завданнями, естафетами, а тому потребує ретельної підготовки всієї команди. А ще юні миротворці опікуються безпекою і проводять низку заходів в межах реалізації проєкту «Громада дружня до дітей та молоді». Мы давно задумались над вопросами безопасности в ученической среде, поэтому начали посещать мастер-классы, организовывать тренинги для ребят школьного возраста. Каждый ученик может присоединиться к нашему движению. Вдалися школярі і до розробки власних проєктів з безпеки. Зокрема, учні 150-ї школи пропонують на ігрових і спортивних дитячих майданчиках на загальний огляд встановити корисну для дітлахів інформацію. Ми розробили стенди, де будуть в яркій формі зображені правила, які будуть зрозумілі дітям і доступні для них. Вони зможуть це зрозуміти, дивлячись на яркі картинки, а не вчать правила з учебників. Тож робота юних миротворців триває за усіма напрямками їхньої діяльності. А значить, попереду ще багато різноманітних заходів і цікавих зустрічей. Анжела Сушко, Сергій Перець, Харківські звісті. Про цікавий і дуже зворушливий захід йтиметься далі. Наші кореспонденти були у гостях у родини, яка саме в цей день, 60 років тому, і була створена. З діамантовим весіллям ювілярів вітали і від імені міського голови Геннадія Кернес. А вони згадували і себе молодими, і наше місто у ті часи. Здравствуйте, наші ювіляри! Можна вам в гості? Ой. Да, пожалуйста. Внутрішні з поздравленнями. Самої молодої, красивої пари. Спасибо. Нашого городського голови Геннадія Адольфовича Кернеса. Вони разом вже більше, ніж півстоліття. 60 років. Подружжя Костянтина Ілліча та Віри Ісаківни Маслінкових, які мешкають у Слобідському районі, святкують своє діамантове весілля. Саме 31 січня 1960 року вони пов'язали свої узи шлюбом. З нагоди ювілею родина Маслінкових приймає вітання від Харківського міського голови Геннадія Кернеса. Ваш жизненный путь был насыщенным и разнообразным. Вы смогли построить не просто семью, а целый мир, который основан на доверии, терпении, понимании и поддержке. Вы смогли сохранить взаимную любовь и вырастить достойных детей, мира и добра. Вам и вашей большой дружной семье с уважением, Харьковский городской голова Геннадий Адольфович Кернес. Разрешите вручить вам этот поздравительный адрес. Спасибо, Геннадий Адольфович. А починалося все у подружжя Маслінкових із зустрічі на одній з дискотек на танцполі в саду Шевченка під ритми тодішніх мелодій. От там танці танцюють, а ми тільки смотримо, як танцюють, да? А ребята мене толкають. От какая девушка красивая, да, смотри, юбочки коротенькие, да, вот приглашай ее, да. Ну, я как-то тоже стеснялся, но нашел силы, пригласил. И все, и не мог оторваться. А ты хореографичен? Что? Способный к танцам. Считаешь? Да. Вже після танців Костянтин Ілліч запропонував провести Віру Ісаківну додому, до гуртожитку. І вже тоді чоловік почав чекати наступної зустрічі. Жартує, довелося спочатку прибрати всіх залицяльників, адже його дружина в молодості була видною дівчиною. Між прочим, він сам був красавець. Так що ті, які були, вже йшли в сторону. Серенади не пів. Не читал, просто пролетела искра. Я ему понравилась, он мне. И несмотря, что у нас не было ни жилья, ничего, жили в общежитии, но жили дружно, счастливо.
Тепер у подружжя Маслінкових двоє доньок, двоє онуків та праонуки. Кажуть, всі ці 60 років вдалося прожити щасливо, бо секрет цьому дуже простий – взаємопорозуміння та любов один до одного. Зараз ювіляри вже замислюються, аби відзначити платинове – сторічне весілля у своєму улюбленому місті Харкові. Кто видел, каким он был и какой сегодня, это не город, это какое-то чудо. Родственники приезжают, говорят, мы такого города больше не видели. И все это благодаря заботе о городе, потому что есть настоящий хозяин города, Геннадий Адольфович. И поэтому вот так у нас и получается. Утопает в цветах, в дороги построены, детские площадки, ну буквально в каждом дворе. Не одна там на весь район. Вот. И поэтому дай Бог ему здоровья, пусть живет долго, и пусть другого головы нам не надо. Потому что более заботливого, чем он, мы не найдем. Здоровья вам, Геннадий Адольфович, здоровья. Еще и чтобы вы долго-долго еще трудились, потому что нам все нравится. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. Власники розкішних автомобілів мають сплатити транспортний податок. Про це нагадали у Державній податковій службі. У 2020 році підлягають оподаткування транспортним податком люксові машини з 2015 року випуску включно, середню ринкову вартість яких становить понад 1 771 тисячу гривень. Тож цьогоріч, зазначили у податковій, під це підпадуть 172 автомобілі. Ставка податку на рік – 25 тисяч гривень. Терміни сплати протягом 60 днів з дня вручення рішення повідомлення. В Україні підвищили розмір виплат на допомогу по безробіттю. На це спрямують 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Цю інформацію надали у прес-службі Фонду соцстрахування. Так, для осіб, виплати яким призначаються з урахуванням заробітної плати та страхового стажу, мінімальний розмір допомоги по безробіттю збільшився з 1 630 гривень до 1 800 гривень. Для осіб, виплати яким призначаються без урахування зарплати та страхового стажу, розмір допомоги збільшився з 610 до 650 гривень. На реалізацію активних програм сприяння зайнятості спрямують 1 мільярд 200 мільйонів гривень, тоді як минулоріч було 734 мільйони гривень. Народні депутати України хочуть вплинути на поширеність тютюнопаління у молодіжному середовищі, зробивши пачки сигарет сірими і непомітними. Із запропонованим законопроєктом розбирався Ігор Безкровний. Парламент збирається прийняти новий антитютюновий закон. Нардепи пропонують підвищити мінімальний вік для продажу тютюнових виробів до 21 року з 18, а також ввести ряд інших обмежень для зменшення поширення сигарет серед молоді. Крім цього, народні обранці хочуть істотно змінити упаковку тютюнових виробів, зробивши її менш привабливою. Незважаючи на успіхи в боротьбі з тютюновою епідемією, поки кожен п'ятий українець щодня курить тютюнові вироби. Всього більше 7 мільйонів дорослого населення. Однак критичною є проблема поширеності куріння серед дітей і молоді. Згідно з глобальним опитуванням молоді щодо вживання тютюну у 2017 році, в Україні 18,4% дітей 13-15 років є нинішніми споживачами електронних сигарет, 22,6% юнаків і 14% дівчат. А коли-небудь пробували курити електронні сигарети 40% дітей цієї вікової групи. Крім того, 14,9% дітей 13-15 років, з них 17,8% юнаків і 12% дівчат є нинішніми споживачами тютюну. Для зменшення поширеності куріння законопроект передбачає введення стандартизованої упаковки тютюнових виробів. Вона повинна бути однакового темно-оливкового кольору з великими ілюстрованими попередженнями про шкоду куріння, без логотипів і зображень тютюнових марок чи іншої інформації на упаковці. Всі торгові назви та назви виробів повинні бути уніфікованого кольору, шрифту та формату.
В Австралії, яка першою ввела стандартизовану упаковку ще в 2012 році, поширеність куріння серед дорослого населення знизилась на 11% за 3 роки. А поширеність куріння серед підлітків у віці 12-17 років зменшилась з 6,7% в 2011 році до 5,1% в 2014 році. Законопроект передбачає збільшення розміру зображень медичних попереджень про шкоду куріння на упаковках тютюнових виробів з 50% до 65%. Попередження будуть містити реалістичні зображення хвороб, викликаних курінням, і щорічно оновлюватимуться. Використання графічних попереджень, за думкою законотворців, допоможе запобігти початку куріння, особливо серед дітей та молоді, а також буде фактором припинення куріння. Дослідження показують, що 54% нинішніх курців вже замислюються про припинення куріння через попередження на пачках сигарет. Ігор Безкровний та Євген Клочко, Харківські звістя. Тим паче, якщо кинути палити, людина знижує ймовірність захворювання на рак легенів. Це результати нових досліджень. Вчені дійшли висновку, що легені мають здатність ліквідувати ракові мутації, спричинені палінням. Раніше вважалося, що вони залишаються назавжди, навіть після відмови від шкідливої звички. Якщо детальніше, паління спричиняє мутації у ДНК, що призводять до раку легенів. Але деякі клітини все ж залишаються неушкодженими. І після того, як людина кидає згубну звичку, здорові клітини замінюють ушкодження і тим самим відновлюють легені. За словами вчених, у курців, які кинули палити, 40% клітин у легенях виглядали так само, як і в людей, які ніколи не курили. Процес відновлення органу запускається з моменту відмови від цигарок. Але чому саме так трапляється, вчені ще не зрозуміли до кінця. В Україні гідна медицина. Якщо китайський коронавірус потрапить в Україну, вона з ним впорається. Так представник Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні прокоментував введення надзвичайного стану у світі через уханську інфекцію. У Всесвітній організації охорони здоров'я розповіли про можливості України в боротьбі з китайським коронавірусом, що стрімко шириться планетою. Як підкреслив представник медичної організації в Україні Ярно Хабіхт, у фахівців викликає побоювання можливості потрапляння вірусу лише в країни зі слабкою медичною системою. На сьогодні, беручи до уваги нашу роботу з Міністерством охорони здоров'я, я би не сказав, що Україна – країна зі слабкою системою. Але тим не менш ризики залишаються. І все, що ми повинні робити, це пам'ятати, що у нас є тисячі та тисячі лікарів, яких ми повинні інформувати, і також ми повинні застосовувати прості заходи для застереження інфекції. Мийте руки, добре готуйте їжу, м'ясо. Я би не назвав Україну країною зі слабкими системами. Тому що було багато криз, багато спалахів, і Україна успішно боролася. І я думаю, що Україна має гарну систему для того, щоб справитися з цією ситуацією. Тест-системи для визначення уханського коронавірусу повинні надійти до України вже до кінця цього тижня, додав Ярно Хабіхт. У Всесвітній організації здоров'я також зазначили, що надзвичайний стан з коронавірусом не є приводом для паніки. Це всього лише можливість активно боротися з інфекцією. В Україні вживають для цього максимум заходів, інформують у Міністерстві охорони здоров'я. Ситуація контролюється на урядовому рівні. В МОЗі запевняють, що в кожному регіоні держави, в кожному департаменті охорони здоров'я є відповідальна особа. Також визначено маршрут пацієнта, якщо випадок інфікування підтвердиться окремо для дітей, окремо для дорослих. Ми знаємо про наявність в кожному регіоні засобів, які необхідні для боротьби, для лікування людей, в разі якщо такі з'являться. І загалом ситуація на сьогодні виглядає цілком нормальною. Не виявлено жодного випадку інфікування коронавірусом китайського походження. Налагоджено систему епідемічних оповіщень. Ігор Безкровний та Євген Клочко, Харківські звістя. Що ж до простудних захворювань, то погода їм не сприяє. Принаймні, перемерзати не змушує. Люди також прогнозують аномально теплим. Синоптики розповіли, що цьогорічна погода побила всі рекорди, і більшість українців не бачили звичних кучугурів і не відчули морозів. І поки змін не передбачається.
Початок лютого аж ніяк не буде відповідати своїй назві. І лютим він точно не буде. Принаймні перші числа місяця порадують українців теплою погодою, розповіли синоптики. Місцями в Україні на стовпчику можна буде побачити плюсову температуру, що сягатиме навіть 13 градусів. Проте у Харкові 1 лютого погода кардинально не зміниться, а залишиться приблизно такою ж. 1 лютого – хмарна погода з проясненнями. Невеликі опади. Дощ, мокрий сніг. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер вночі південно-західний, вдень північно-західний – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря. Вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вдень 1-6 тепла. Потепління харків'янам слід очікувати 2 лютого. Температура повітря в день сягатиме плюс 5-10 градусів. Проте синоптики обіцяють в цей день вітряну погоду. 2 лютого – хмарна погода. Вночі місцями невеликий дощ з мокрим снігом. Вдень – часом дощ. Вітер південно-західний 9-14 метрів за секунду. До того ж, на вихідних 1 лютого проведуть і традиційний ритуал – День бабака. Тваринка, як зазвичай, дасть власне передбачення щодо погоди на найближчий період. Яна Щитиніна та Євген Клочко, Харківські Ізвєстя. Таким видався тиждень, що минає. На цьому в мене вся інформація. Хороших вихідних. До побачення.